Друзі, і до справ столичних у Києві. Ви знаєте цей скандал із відомим магазином, який був побудований в стилі такому модерністському «Квіти України», коли забудовники вирішили, фактично вже знесли, фасад, але ж суд, виявляється, заборонив зносити цей магазин «Квіти України», тому що забудовник порушив авторські права архітектора. Архітектора, здається, звати Микола Левчук, і саме він спроєктував цю споруду. І це, до речі, перший подібний випадок у нашій країні. І прекрасна нагода поговорити, чи можемо ми в такий спосіб зберегти нашу українську архітектуру, і чи стане цей прецедент точкою неповернення, коли будівлі перестануть безслідно зносити. І ми поговоримо про це з нашим кореспондентом, кореспондентом «Сніданку» Антоном Ночвиним. Антоне, привіт! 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 Пам'ятаєте, як все починалося із символізму, коли активісти і жителі навколишніх будинків приносили квіти сюди і вкладали до будівельного паркану? Закінчується все вже не так символічно, а більш буденно. Ось такими от руїнами біля фасаду будівлі «Квіти України». Але ви знаєте, крига дійсно таки скресла. Вперше в Україні суд заборонив зносити будівлю не як сукупність просто цегли і бетону, а як архітектурну цінність, як архітектурний проект, у якого є автор, у якого є архітектор, і, тобто, права, які належать архітектору. Говоримо ми про ось ту споруду. Це «Квіти України», побудовані як магазин «Оранжерею» у 1985 році. Це один із найкращих прикладів київського модернізму, принаймні, на мою думку. Хай вибачать мені вже експерти. Суб'єктивно, на мій погляд, це один із найкращих прикладів київського модернізму. Утім, приватний інвестор, який став власником цієї будівлі, вирішив перетворити її на офісний центр, скляний, із надбудовою, підземним паркінгом. Тоді, коли почалися роботи, офіційно і публічно назвали це реконструкцією. Утім, коли ось тут з'явилася будівельна техніка, і як ви бачите, що тут стало відбуватися, як коли почав зникати фасад, стало зрозуміло, що ніяка це не реконструкція, а це просто знесення цієї будівлі. І знаєте, я би стояв зараз на тлі руїн буквально, на тлі взагалі нічого не було би позаду мене, якби не місцеві жителі навколишніх будинків, які прийшли і буквально собою закрили цю будівлю від знесення, і тоді це спрацювало. Знесення припинилося, але, як ви бачите, частину атріуму все ж таки вже і фасаду не відновити, вона знищена і лежить зараз в руїнах поперед цією будівлею. Але після активістів у справу увійшли юристи, які подали позов на забудовника, і вперше в історії українського містобудування суд заборонив забудовнику зносити будівлю через порушення авторських прав, де й ба більше, зараз юристи вимагатимуть відновлення збитків та відновлення фасаду у забудовника. І поруч зі мною людина, яка фактично, з якій ми завдячуємо такому рішенню, якій це вдалося, це адвокатка Лідія Климків. Добрий день. Добрий день, дякую. Не тільки мені, а всій нашій команді з юридичної компанії Axon Partners. Я тут тільки доводжу нашу позицію до всіх зацікавлених. Так, нам це вдалося, справді, ви маєте рацію. Як? Давайте як? Розкажіть як? Чому нікому не вдавалося, ви змогли? Як це все відбувалось? До нас звернулися активісти, звернувся сам архітектор, його донька, і спитали, чи ми можемо допомогти саме з погляду авторських прав. Тому що ми спеціалізуємося, компанія, яка спеціалізується на авторських правах, на інформаційному праві, на захисті персональних даних. І ми подивилися цю справу, ми вивчили практику зарубіжних країн з цих питань і подумали, чому б нам не спробувати, чому б не створити такий прецедент в Україні. І якби почали готувати позицію, почали активно готуватися. У нас, ми так собі прикинули, у нас ще є 2 тижні, забудовник на своїх прес-конференціях офіційних повідомляв, що будівельні роботи почнуться не раніше, ніж через 2 місяці. І ми собі так в нормальному темпі почали готуватися. І тут 12 липня зранку ми заходимо в наш корпоративний месенджер і знаходимо там повідомлення про те, що все, кран стоїть, кран вже половину там зніс. І я з своїми колегами сідаємо і пишемо заяву про забезпечення позову. Це такий інструмент, який подається до суду, коли є оперативна нагальна потреба припинити порушення до подання позовної заяви ще. Давайте так, у вас вірили в той момент? Були шанси? У нас є багато, питання захисту немайнового права архітектора досить таке складне. Немає практики ні в Україні, також такої дуже переконливої практики немає і в зарубіжних країнах. Тому багато у нас було скептиків, і зараз також є багато скептиків, які кажуть, почекайте, ви зараз дійдете до Верховного суду, будете 5 років готуватися. Але ми в це вірили, і от суд став на наш бік.
поки що це тільки перша сходинка, ще буде багато-багато роботи, але це вже позитивний такий сигнал. Дякую вам, така перша сходинка. Ми сподіваємося, завдяки такому інструменту ми зможемо відновити і зберегти нашу українську архітектуру і будемо стежити за подіями просто.